Тим часом в Запоріжжі відкрилася чергова виставка військових плакатів. Понад півтора десятки робіт представлені на фасаді туристично-інформаційного центру. Авторка – київська дизайнерка. В чому особливість експозиції, розповість мистецька Олександра Філь. На фасаді туристично-інформаційного центру в Запоріжжі вже всьоме з'явилася експозиція проєкту «Плакати військового часу». Цього разу авторка плакатів – київська графічна дизайнерка Даша Подольцева. Представлені роботи створювалися і до початку повномасштабного вторгнення, і під час. Серед них – плакати, що були на антивоєнних мітингах та виставках в країнах Європи, Сполучених Штатах та містах України. Вона у сучасному мистецтві використовує такі, знаєте, образи якісь, до яких треба дійти. Так? Вона, наприклад, використовує якісь плакати, які вже були, накладає на них свої якісь думки, якісь свої емоції. І це, як на мене, це дуже круто, тому що ми бачимо вже щось, що ми бачили, але вже з нового погляду, поглядом саме художника, саме автора. Реакція митців на страшні події війни знаходить відображення у їхній творчості та відгукується глядачам. Павло – постійний відвідувач серії виставок. Зазначає, місту треба більше таких подій. Ці митецькі інтервенції у вуличний простір, вони дещо по-іншому змушують містян взаємодіяти із Запоріжжям, дещо по-іншому його сприймати. Ми бачимо, що у певному смислі це намагання зробити синтезу психологічного впливу на глядача і продемонструвати свої графічні вміння. Загалом представлено 54 роботи художниці, що розміщені в усіх районах міста. На фасаді туристично-інформаційного центру можна побачити 16 з них. Виставка триватиме до 2 жовтня, потім її замінять роботи нового автора.